Ужгород і його історична забудова, крокуючи в ногу з часом, подекуди стає перешкодою для комфортного пересування містом. Через вузькі вулиці від заторів потерпають автомобілісти. Ті ж звивисті, вимощені бруківкою дороги, майже унеможливлюють безпечний проїзд велосипедистів. А пішоходи, зокрема мами з візочками чи люди з фізичними вадами, воліють залишатися вдома. Люди живуть в цьому місті, вони мають різні потреби. І ви сказали, ну які потреби у пішоходів? Насправді великі. Їм має бути зручно ходити тротуарами, їм має бути зручно взяти дитину, їм мало би бути зручно вийти в будь-який момент. Багато ми бачимо людей на візочках, на тротуарах міста? Ні. А вони є у нас в місті? Є. Це значить, що вони сидять вдома, вони зачинені там в чотирьох стінах, ні будівлі нормально не пристосовані, ні школи, ну що тут скривати, і ні, скажімо, територія нашого міста. В парках ми їх не бачимо. Тобто всі ці моменти ми маємо взяти на карандаш. Задля вирішення проблем пересування містом як пішоходів, так і користувачів усіх видів транспорту в Ужгороді запускають проект сталої мобільності. Це комплекс робіт, мета яких – забезпечити однаково комфортні умови для любителів піших прогулянок чи поціновувачів електросамокатів. Утім, не шляхом кардинальних змін і перебудови транспортної моделі міста. Ми не будемо в рамках плану сталої міської мобільності наводити якісь нові розмітки або робити якісь інфраструктурні рішення великі. Але це є перелік правил, які приймаються на основі чіткого математичного моделювання. І якщо потім розвиток міста буде рухатися по цим правилам, які будуть зазначені в плані сталої міської мобільності, то воно приведе до того, що в місті буде комфортніше пересуватися, буде комфортніше жити, паркувати автомобілі, їздити по вулицям, не по заторам. Воно все має, мало би, по нашим задумкам, відбуватися логічніше, комфортніше і простіше. Загалом проект сталої мобільності розрахований на 5-10 років. Це стратегічний, але водночас динамічний документ. Його концепція – оптимізувати місто для пересування усіх категорій і верств населення, щоб це було швидше, дешевше, ергономніше. Для цього першим кроком у рамках проекту стане вивчення трафіку в Ужгороді. Мобільність в місті – це мова йде про переміщення людей, тобто як вони переміщають, чи пішки, чи на велосипеді, чи громадським транспортом, чи приватним транспортом, але все одно це йде мова про людей. Тому цей документ фактично є про людей і для людей. Ми будемо аналізувати ситуацію, будемо намагатися збалансувати простір міста так, щоб було зручно використовувати вулицю всім учасникам дорожнього руху, і пішоходам, і велосипедистам, і автомобілістам, і логістичному транспорту, і громадському транспорту. А далі, як він буде реалізовуватися, вже буде залежати більше від влади. Усі роботи, заплановані у межах проекту, коштуватимуть понад півмільйона євро. 90% оплачують європейські партнери. Частка Ужгородської міської ради – 128 тисяч євро. Окрім розробки плану сталої міської мобільності, за підтримки міжнародних донорів, в Ужгороді заплановано встановити 27 камер відеоспостереження, 5 парклетів, 4 криті велостоянки, а також інформаційні стенди. Передбачене і облаштування пішохідних переходів. Зокрема, для осіб із вадами зору зебру вимостять тактильною плиткою, а для користувачів візочків бордюри підвищать чи навпаки понизять, аби не виникало перешкод. Розробники проекту обіцяють провести щонайменше 10 тематичних зустрічей із цільовими групами, аби почути усі проблеми, з якими стикаються пішоходи, таксисти чи водії громадського транспорту. На основі аналітичних даних і соціальних досліджень обіцяють розробити максимально сприятливий план розвитку міста із урахуванням усіх потреб мешканців і гостей Ужгорода.